Добрий день, ми з Дніпра. З вами програма «Ростин влади». Сьогодні говоримо про смердючу проблему Дніпра. Очільники міста постійно кажуть, що Дніпро – це культурна столиця України і найкраще місто держави. Та чи відповідає це дійсності? Яке обличчя нашого Дніпра – чисте чи занедбане? Бюджет міста на 2023 рік становить понад 23 мільярди гривень на потреби Дніпра. Чому сміття – непоборна проблема для міста, яке посідає другу сходинку в Україні за найбільшим показником фінансування? Хто винен і що робити – розбираємо далі. Тринадцатое мая, снова баки переполнены. Суббота. Ну вот тут сумка не наша. Наша только баковская. Хто ж відповідальний за санітарний стан міста, чистоту його вулиць та дворів? Хто опікується екологічною безпекою? Департамент екологічної політики Дніпровської міської ради, директором якого є Олег Семенко. На виборах висувався кандидатом у депутати Дніпровської міської ради від забороненої в Україні проросійської партії ОПЗЖ. На запитання, чому вирішили йти в міську раду саме від опозиційної партії «За життя», Семенко дав чітку відповідь. Для мене це саме близька ідеологія. Так, тоді усе зрозуміло. Знаємо, які цілі переслідувались цією партією у довійськовий стан. Та що у Олега Семенка за ідеологія і скільки вона принесе прибутку? Також, згідно статуту, цьому департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради підпорядковане комунальне підприємство «Еко-Дніпро», директором якого ще у 2010 році призначили Едуарда Мішковського. Та за 13 років досягти чистоти у місті так і не вдалося. Більше того, у 2020 році Мішковський отримав підозру за частиною 2 статті 367 про службову недбалість та ще декілька кримінальних справ щодо діяльності КП. Так виявилось, що Едуард Мішковський підписував акти виконаних робіт з будівництва комплексу раціонального використання та зберігання побутових відходів «Правобережний» з завищеними обсягами виконаного. Після проведення експертизи міський бюджет Дніпра не дорахувався 5,5 мільйонів гривень. Проте справу закрили, а пан Едуард так і залишився на своїй посаді і, звісно, не обмежив свої апетити. Щоправда, правобережний полігон, що на вулиці Юрія Кондратюка, єдиний в області осередок по сортуванню сміття, на якому за рік перероблюється всього 1% від усіх відходів міста. Та замість того, щоб займатися профільною роботою, там висаджують дерева. Які проблеми з цього витікають? Перша – закриття сміттєспалювального заводу. Друга – відсутність полігону з переробки та утилізації побутового сміття. І основне – місто захлинається у кількості сміттярок та стихійних звалищ. Ця проблема призводить до масових обурень. Пікетувальники стверджують, що правобережний полігон, збудований із порушенням санітарних норм, розташований на відстані менше, ніж 500 метрів від житлової забудови та призвів до забруднення повітря і ґрунтових вод. Не дивлячись на військовий стан, дніпряни не розуміють, куди йдуть кошти від податків до міського бюджету, якщо нічого не змінюється. Доказом цього є наступні кадри. Як висновок, сміття не вивозиться, не утилізується, а навпаки, ще й продається оптом. Ми вимагаємо чистоти на вулицях і кажемо починати з себе. Та що робити, якщо з вашої вулиці сміття не вивозять місяцями? Куди подіти використані відходи?
Чому навіть пластикова тара, порожні ланчбокси, які залишаються після харчування школярів, масово викидають серед вулиць та дворів? Дуже багато людей просто як-то скидають все і дуже рідко вбирають. І воно мусор просто валяється везде. На Перемозі там є такі місця, де мусор кидають і плохо прибирають, не на житлові компанії, напевно. Вулиця Уральська, наприклад, я там проживала, і там є таке місце, як посадочка така невеличка біля частного сектору, і вона повністю вся мусором засиплена. Це в питаннях до місцевої влади. Можливо, вони не справляються з такою кількістю мусора. Особливо мені це не подобається, коли в центрі міста у нас отаке ми можемо спостерігати такі картини. Коли на центральній вулиці ще нічого, а вийдеш трошечки квартал за центральною, там вже бачиш оці це негативно, дуже негативно. Наприклад, в частних секторах там стоять мусорні баки, їх взагалі почти не вивозять. Ну, це довго, длиться давно. Я, наприклад, жив на Богдана-Хмельницького якесь час, там, наприклад, взагалі не вивозили. Неділями бувало мусор, скаплювався вже горами. А потом приїжджали, забирали один раз і опять пару недель не вивозять. Сьогодні я йшла на роботу і у нас отак стоїть на переході отака урна, і там таке впечатлення, що витягнули туди весь смітник і бросили на землю. Чому утворюються стихійні сміттєзвалища? Та найголовніше питання – куди зникають гроші містян, передбачені на санітарний порядок в обласному центрі? Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. Ми, як завжди, надаємо вам факти. Висновки робіть самі. З вами був Ростин Влади.